Спеціальні тренування на випадок виникнення надзвичайної ситуації на Запорізькій атомній електростанції відбулися у Запоріжжі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сьогодні ми проводимо тренування, питання евакуації населення при можливому випадку на нашій Запорізькій атомній електростанції. Ми сьогодні побачили проміжний пункт евакуації по помивці, якщо люди у нас будуть евакуюватися потягом. Ми побачили, як будуть діяти служби цивільного захисту при помивці потягу, а також далі помивки населення, переодягнення, пункти деконтамінації, забезпечення чистим одягом, а також далі пересадки в чистий транспорт. Сьогодні ми відпрацювали, що це у нас буде автобусний транспорт, і з чистої зони їх везуть до пунктів розміщення або далі по Україні в безпечні райони України. На території станції проводиться навчання з організації роботи системи цивільного захисту при розгортанні провізного пункту евакуації та проведення санітарної обробки евакуйованого населення. Навчання проводити обов'язково потрібно, навіть ми зобов'язані їх робити, тому що ми не тільки маємо знати, вміти, але мати навички, які відточені до автоматизму. От сьогодні чергове навчання, і, наприклад, якщо ДСНСники чітко все знають, рятувальники, то ми виявили низку проблем в координації безпосередньо з нашими сусідами, з дніпрянами, які вирішили, що частина евакуації з Дніпропетровщини, саме з Мар'янця, буде йти через Запоріжжя, але забули це погодити безпосередньо з нашими органами. Треба це буде узгодити найближчий час, щоб трохи перемалювати маршрути і врахувати додаткове навантаження в 40 тисяч людей.